Слава Ісусу Христу! В четверту неділю Великого посту з Євангелії святого Марка чуємо такі слова. В той час Ісус повернувся до своїх учнів і побачив навколо них силу народу, а й книжників, які сперечалися з ними. Скоро весь народ його уздрів, то дивом великим дивувався, і бігши до нього заходився його вітати. А він спитав їх, про що сперечаєтесь з ними? І відказав йому один з народу: «Учителю, привів я до тебе сина мого, що має німого духа, і де тільки його вхопить, кидає його об землю, так що пілиться, скрегоче зубами дерев'яні. Просив я учнів твоїх, щоб його вигнали та не змогли». Він же у відповідь каже їм: «Роде невірний, доки я буду з вами, доки вас терпітиму, приведіть його до мене». І привели його до нього. Скоро дух угледів його, притьмом того затряс, і повалившись той на землю, запінившись, почав качатися. Спитав же його батька, скільки часу, як це йому сталося. «З дитинства», відповів той, «і часто він кидає його в вогонь і в воду, щоб його погубити. Та якщо можеш, поможи нам, змилосердившись над ним». Ісус же каже йому, що до того, якщо можеш, то все можливо тому, хто вірує. І вмить батько хлопчини викрикнув крізь сльози: «Вірю, поможи моєму невірству!» Ісус же, бачивши, що збігається народ, погрозив нечистому духові, кажучи: «Німий та глухий душе, наказую тобі, вийди з нього і не входь більше в нього». І закричавши та сильно його стрясши, вийшов з нього, іначе змертвів той. Тож багато хто казав, він вмер. Але Ісус, взявши його за руку, підвів його, і той сам устав. Коли ж війшов додому, то учні його питали на самоті, чому ми не могли його вигнати. Він відповів їм: «Цей рід нічим не можна вигнати, тільки молитвою і постом». Ми дуже часто досвідчуємо зло, яке панує над нами, і нашу безрадність перед ним. Безрадність перед думками, перед своїми почуттями. І ставимо собі питання, як можна впоратися з гріхом? Як можна впоратися, як можна дати собі раду з тим, що опановує нас? З гнівом, з гордістю. Як можна собі порадити з нервами? Можна сказати, що всі ми досвідчуємо на собі силу гріха. І то таку силу, з якою ми, люди, собі порадити не можемо. І доказ того знаходимо також в устах Ісуса Христа, який каже, що поки Син вас не визволить, вільними не будете. Тобто, якщо Ісус Христос не подасть людині своєї благодаті, не простягне до неї спасительної руки, людина не є в стані визволитися з руйнівної сили гріха. І та сьогоднішня Євангелія є дуже яскравим прикладом того, наскільки зло може опанувати людину. Що вона є цілком поневолена, що вона перед Богом є і глуха, і німа, і вона є нездатна до доброго і повноцінного життя. Гріх має то до себе, що він ніколи не зупиниться, поки цілковито людини не зруйнує, поки цілковито не знищить її аж дощенту. І власне тому, щоб прийняти визволення від гріха, треба звернутися з вірою до Ісуса Христа. З вірою в те, що Його божественна сила, Його божественна благодать і хоче, і може дати нам правдиву волю, правдиву свободу. Це відбувається, перш за все, в таїнствах, які установив Христос. В таїнствах Святої Сповіді і Святої Євхаристії. Бо коли ми йдемо до сповіді, ми викидаємо зі свого нутра зло, яке нас спустошує. Ми просимо в Бога, щоб не гнівався на нас,
обіцяючи йому і зі своєї сторони не гніватись і не обіжатися на ближніх своїх. Ми віддаємо Богові свій гріх, який він, приймаючи на себе, у Святій Євхаристії його нищить, приймаючи на себе наше грішне єство і даючи нам взамін своє причисте тіло і кров. І спроможені такою благодаттю, спроможені такою силою, яка має своє джерело в нашій вірі, ми починаємо бути новими людьми. Бо Христова сила, Христова благодать має на нас вплив діаметральний до нашої віри. І тому час Великого Посту, особливо в той рік, який є проголошений роком віри, є доброю нагодою, щоб приглянутися до свого нутра, до свого серця, скільки там є ще порожнеч, скільки там ще є осквернених комірчин, скільки там є ще зла. І попросити Спасителя, попросити Ісуса Христа, щоб Він вигнав, щоб Він знищив те все, що не дозволяє нам бути радісними, доброзичливими, терпеливими і добрими християнами. Слава Ісусу Христу!